Лариса Сидоренко, координатор бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Разом із працівниками центру займається реалізацією проєкту «Людина медіаграмотна». Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в рамковій студії. Постійно ми вас зустрічаємо, постійно з класними проектами. Отже, проект «Медіаграмотна громада. Місія здійснена». Дійсно, я думаю, і актуальний проект для тих, і зараз перед виборами, щоб люди дізнавалися зі ЗМІ і довіряли їм інформацію. Так, знаю, що, перш ніж перейдемо до цього проекту, що хто буде брати участь, знаю, що були дослідження стосовно того, як взагалі люди реагують на те інформацію, які відбувають, ну, чують і бачать ЗМІ. Тому я думаю, от ви зараз що представили, що ж відбувається в громаді, як вони реагують, чи сприймають ту інформацію, чи, можливо, якось скептично до неї ставляться? Справа в тому, що за результатами соціологічних досліджень лише 52% нашого населення довіряє засобам масової інформації. Тобто, як ми бачимо, трішки більше половини. Тому як ми, бібліотеки, взагалі, як посередники в роботі з інформацією, з відвідувачами, з людьми, тобто це наше таке завдання для того, щоб ми навчилися самі в першу чергу і навчили інших працювати з інформацією. Тому що ми живемо в такому інформаційному потоці, що дуже до нас ми поглинаємо інформацію з телебачення, соціальних мереж, друкованих, електронних засобів інформації. Тому наше завдання – працювати з громадою і навчити їх. Тобто, я так розумію, це і мета майже проєкту, так? Звичайно, так. Як розпочалася така ваша історія, таке поєднання для того, щоб ми тепер могли сказати, що ми дійсно медіаграмотна громада? І чи були якісь острахи перед тим, як ви от розпочинали брати участь в цьому проєкті? Скажімо так, ще у грудні 2018 року був оголошений конкурс малих грантів для «Вікон в Америку», їх працює 29 по Україні. І були посольством США в Україні, Радою національних міжнародних досліджень та обмінів оголошені пріоритетні напрямки для написання проєктів. І ми, порадившись з керівництвом бібліотеки, вирішили взяти медіаграмотність і написали такий проєкт. Ми взяли дві категорії. Це перша – це бібліотекарі нашого регіону, і друга – це освітяни нашого регіону. Як ми працюємо? Ми потім довго чекали результатів, і наша бібліотека виявилася в числі 6 переможців по Україні. І суть нашого проєкту в тому, що ми з моєю одною колегою Ольгою їдемо в райони Миколаївської області. Ми вже були в Вознесенську, Снігирівці, Новому Бузі. 28 березня їдемо в місто Первомайськ і таким чином проводимо там два тренінги. Зранку ми працюємо з бібліотекарями, а з другої половини дня ми працюємо з вчителями. Вчителями. І тренінг для бібліотекарів ми називаємо «Розвиток критичного мислення та медіаграмотності», а для вчителів ми проводимо тренінг «Розібратися не можна повірити». Медіаграмотність «Розібратися не можна повірити». Тренінги проходять в такому інтерактивному режимі з різними вправами. Ми розповідаємо, що таке, які є власники засобів масової інформації, як це впливає на життя громади. Потім ми говоримо про розвиток критичного мислення. Ми представляємо ресурси, онлайн-ресурси, онлайн-ігри, які можуть допомогти в подальшому їм в роботі з своєю громадою і з батьками та учнями. Тобто вони поширюють цю інформацію? Звичайно. Зокрема, бібліотекарі отримали, після кожного тренінгу, вони отримують домашнє таке завдання провести заняття з медіаграмотності в будь-якій формі для представників своєї громади. Якщо ми вже в тренінгах взяли участь 86 бібліотекарів та 51 освітянин, то вже близько 200
представників громади нашої області, для них були проведені тренінги саме учасниками наших тренінгів. Тобто ми таке коло завершаємо, і вони надсилають потім інформацію про ці заходи. Ми будемо результати даного проєкту презентувати у квітні на засіданні Ради директорів. Ще у квітні у нас чекає міжрегіональна веб-конференція з іншими регіонами, тому що є досвід і у Вінниці, Житомирі, Полтаві, і ми хочемо обмінятися, хто як працює в напрямку розвитку навичок медіаграмотності. І потім забрати ще нам Миколаїв, так? Ну, бачимо, так, запровадити щось. Бібліотекарі та освітяни, ми вже зрозуміли, вони допомагають нам і громаді, і всім розказати. Чи буде для інших миколаївців, для інших? Вже другий рік поспіль ми, скажімо, наш центр, бібліотека, реалізують проєкт «Людина медіаграмотна». Тобто ми проводили також тренінги для студентів, для представників громади. Цього року ця ініціатива продовжується. Вже був перший захід. Ми були якраз зі студентами на екскурсії на телебаченні, відвідали, і вони дізналися, як створюються новини, як працюють студії і взагалі новий формат роботи телебачення. І потім вже в квітні у нас вже веб-конференція, і таким чином ми продовжуємо роботу для того, щоб ця робота, на нашу думку, має бути системною. Тобто, зараз мають на увазі, що читаючи хронологію, не закінчиться проєкт 12 квітня, ви будете надалі продовжувати свою роботу, так? Можливо, не в таких масштабах, так? Він формально закінчується в квітні, але ми продовжуємо роботу. Можливо, буде оголошений ще якийсь грант, конкурс грантів, ми ще будемо писати, але в іншому напрямку, тому що дуже багато є, дуже велике поле для нашої діяльності. Побачимо, як воно буде. Сподіваємося, що все буде гаразд. Це дійсно круто і класний проєкт, я думаю, для всіх дізнаватися, для інших громад, тому що дійсно знаємо, що по області, наприклад, це можливо їм важче сприймати інформацію. Так, важче, тому що якщо ми в місті, з інтернетом, зокрема, у нас немає зв'язку, а в селах, в районних центрах там трошечки гірше, тому що особливо це стосується старшого покоління, коли вони підпадають під групу, скажімо, ризику, тому що вони можуть бути обмануті будь-ким і можуть видурити пенсію, зателефонувати серед ночі, сказати, що трапилося щось з родичами, там смс-ку якусь таку турботливу надіслати і таке інше. Тобто ми маємо це роз'яснювати. Так, якщо ми тут в Миколаїві вже жартуємо з цього, так? Так, що ми знаємо, так, але ми чуємо постійно випадки, які трапляються. Я навіть сама ставала декілька разів. Мені приходили в Фейсбуці повідомлення, що треба якась допомога. Я зразу блокувала цих людей, тому що допомога була навіть, йшла допомога навіть про відповідну кількість доларів. Популярна схема така. Ну дивіться, коли ви роз'ясняєте їм про ці фейки, про всі ці події, які їх коментарі? Що кажуть люди з цього приводу? Люди, вони розуміють значення цієї теми і вони розуміють, що дуже багато роботи попереду і, скажімо так, скажімо, вони розуміють, ми їм показуємо ресурси, тому що, наприклад, навіть з останнього ми проводимо практичні приклади, такі порівнюємо фотографії. Наприклад, нещодавно була ситуація, що у Чернігові вирізали шматочок фотографії, коли президент йшов на зустріч з людьми, а вирізали шматочок і представили його, якби, що він навпаки йде від людей. Тобто це вже фейк, і ми показуємо ресурси для того, як можна перевірити, чи дійсно ця інформація правдива чи ні, як можна завдяки роботі над собою розвинути навички критичного мислення. І я хочу сказати, що коли ми писали проєкт, ми навіть не сподівалися, що у нас буде такий гарний партнер у реалізації проєкту, це громадська організація StopFake, і вони також нам надають сприяння в реалізації проєкту, надають плакати, магніти, різні брелоки, фотографії,
футболки. Це також ми роздаємо, пояснюємо людям. І вони акцентуємо увагу, що просимо організувати такі медійні зони для громади в бібліотеках, щоб кожен, хто приходив до бібліотеки, звертав на це увагу, читав. І поступово, звичайно, це не робота одного дня, тижня, місяця. І поступово, через декілька років, наша громада стане медіаграмотною. Це дуже класно, я думаю, погляд на майбутнє, що як, тому що це круто. Дякуємо, дякуємо, що завітали до нас сьогодні, розказали про цей проєкт. От мені цікаво, чи буде програма потім десь на сайті у вас, щоб люди також інші дізнавались, читали і, можливо, для тих, хто хоче також стати медіаграмотним. Так, ми готові провести відповідні заняття. Інформація про реалізацію проєкту ми висвітлюємо на сайті бібліотеки, на нашій сторіночці в Фейсбук. Була публікація навіть на сайті Вознесенської міської ради, була публікація про наш тренінг в районній газеті «Вперед», це новий бух. Потім ми підготуємо публікацію, коли вже все завершиться, ми підведемо кількісні та якісні результати. Напишемо статтю в професійний журнал «Бібліотечний форум України», тобто ми хочемо такий, щоб був гарний тема результат. Тема була, щоб чули, знали, це правильно, що щоб це не залишилося от лише у нас, на нашій території, щоб розголосу. Дякую, що завітали. Дякую. Я нагадую, Лариса Сидоренко сьогодні координаторка проєкту бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» була сьогодні у нас в гостях, дійсно розповіла про такий проєкт, тож беріть участь в цьому, дізнавайтесь.